лідер лейбористської партії Великої Британії Джеремі Корбін, відомий ультралівими поглядами, сформував тіньовий кабінет міністрів. Перше він нараховує більше жінок, ніж чоловіків. У нас надзвичайна команда. Цей тіньовий кабінет нараховує найбільшу за всю історію кількість жінок. Джеремі Корбін відомий своїми симпатіями до Росії. Він виступає за вихід Великої Британії з НАТО і позаблоковість України. Корбін вважає, що Великій Британії не варто виходити зі складу Європейського Союзу.